dopo essere на клоні. Право для спини. Чудово відчувається, до речі. До речі, як вам рельєф мій? Мені дуже подобається, мені дуже пре, рельєфне тіло сухе. Про Джея Катлера я давно хотів розказати, ще раніше дивився, у нього десь місяць тому був день народження. Ввечері був в ресторані, показував, знімав, як це все, як він святкував. До речі, виявляється, вони дружать, Філ Хіт і Джей Катлер. Роні Колман чомусь сидів не за одним столиком разом з Джеєм Катлером, чи йому там місця не стало, чи що. Тому для того, щоб не мерзнути, треба або жир набирати, ну або щось тепліше вдіватися. Друзі, самі розумієте, самі бачите, я вибрав просто тепліше вдітися собі. Друзі, 2 роки, взагалі не хотілося ніякого сексу, взагалі я навіть не дивився на жінок. Взагалі мене це не цікавило, ніяк взагалі. Я просто прикинувся, мені взагалі не снився ніякий еротичний сон. Ну просто я прикинувся, ну самі розумієте від чого, була така досить сильна ерекція. Чи цей ролик для пресу ефективний? Який в мене відсоток жиру, який був мінімальний, чи роблю відкати? Ну я так зрозумів, відкати в пані відсотка жиру, очевидно. Пані та панове, вітаю! Ви на каналі Владислав Матейко ТВ. Друзі, жартую. Ви на каналі Влад Ідеал Спорт на моєму авторському каналі. Друзі, а канал ТВ є такий Джей Катлер. Відомий дуже атлет, багаторазовий містер Олімпія. В нього є Ютуб, от там він називається Джей Катлер ТВ. Ну і я так раді прикола вирішив почати Владислав Матейко ТВ. Отже, друзі, давайте так, відразу вам розкажу про Джея Катлера. Я давно хотів розказати, ще раніше дивився, у нього десь місяць тому був день народження. Я весь час от пару відео таких от розмовних хотів розказати і весь час щось забував про це говорити. Ну, не дивитись, 52 роки. Отже, друзі, Джей Катлер, у нього був день народження. Там він випустив, був таке досить цікаве відео, як він провів цей день народження. Він позанімався в залі, зняв гарне тренування, таке прикольне, я подивився, дуже гарно воно все виглядає, як він знімає, як він робить ті всі вправи в своєму віці. Він приблизно там такого віку, як я, десь в районі 50 років. Отже, а потім він ввечері був в ресторані, показував, знімав, як це все, як він святкував. І там з ним в ресторані був його брат. До речі, ви можете зайти на його канал, подивитися там. Брат його, по-моєму, навіть молодший за нього. Виглядає він, ну, Джей Катлер, ну, набагато молодше виглядає, чим цей його брат. Я так підозрюю, що цей брат його не займається ніяким спортом. Одним словом, Джей Катлер, ну, набагато краще, набагато крутіше, набагато молодше виглядає, чим оцей його брат рідний. Також, друзі, там з ним в ресторані був такий відомий, теж багаторазовий містер Олімпія Філ Хіт. До речі, виявляється, вони дружать, Філ Хіт і Джей Катлер. Отже, Філ Хіт був на дні народження разом з Джеєм Катлером, вони відмічали разом, там був його брат, здається, дружина була Джея Катлера. І, як не дивно, потім, до речі, прийшов, я дивився ще канал Роні Колмана, ну, я часто переглядаю різні західні ютуб-канали, особливо таких відомих атлетів. Дивився ще Роні Колмана канал, і отже там приїхав на інвалідному візку Роні Колман, теж в цей ресторан, де Джей Катлер святкував. Не знаю, чи Джей Катлер його запросив, чи ні, ну напевно, що ні, тому що Роні Колман чомусь сидів не за одним столиком разом з Джеєм Катлером, чи йому там місця не стало, чи що. Він сидів за сусіднім столиком, ну і там вони відмічали цей день народження Джея Катлера. Отже, якщо вас цікавить, можете зайти переглянути на ютуб-канал Джея Катлера. Досить прикольне відео таке. Взагалі я люблю переглядати американські ютуби, як вони займаються, як вони живуть, різних атлетів, різних таких відомих фітнес-блогерів американських. Це досить прикольно, є де інколи чомусь повчитися, інколи послухати, якщо ви розумієте англійську мову, щось цікаве вони інколи говорять, по вправах, по харчуванню. Одним словом, це дуже прикольно. Я дивлюся досить часто в такі західні ютуб-канали. Отже, друзі, а сьогодні в нас чергове відео в форматі «Тренуємося, спілкуємося». Я вже навіть збився з рахунку, яке воно там 30 якесь, забув одним словом, яке, але не суть важливо. Отже, друзі, сьогодні є таке відео в нас в форматі «Тренуємося, спілкуємося». Я буду, друзі, в кофточці, тому що зараз осінь, вже трішки похолодало, температура знизилася, в мене дуже низький відсоток жиру, і я перестаю рухатись, от я з вами говорю, якийсь час не рухаюся, я відразу починаю мерзнути.
тому для того, щоб не мерзнути, треба або жир набирати, ну або щось тепліше вдіватися. Друзі, самі розумієте, самі бачите, я вибрав просто тепліше вдітися собі. Отже, друзі, я накину таку кофточку, буду робити в кофточці. До речі, можливо, так і найсексуальніше буде виглядати, як я буду робити вправу. Напишіть в коментарях, сексуальніше чи ні. Отже, друзі, а робити я буду сьогодні таку вправу, як тягати грифом на клоні. Дуже прикольний. Вірніше, перепрошую, не те грифа, а тягу трап-грифа. Дуже такий прикольний трап-гриф, зверніть увагу. Цей гриф спеціально зроблений, щоб дуже гарно, в ньому дуже гарно проробляються трапеції, коли ви робите такі різноманітні шраги. Ну і навіть назва така самі, бачите, трап, трап від слова трапеції. Отже, друзі, буду робити тягу, до речі, я роблю і станові тяги цим трап-грифом. Ну, міняю різні, то класичні, то штангою, то трап-грифом роблю. Ну і в тому числі роблю таку, дуже гарно мені подобається вправа тяга в наклоні, то штангою роблю, от наразі роблю трап-грифом. Буду робити сьогодні цю вправу, три підходи. Між ними поговоримо, я відповім на три запитання, друзі, які мені задавали підписники в коментарях. До речі, дякую підписникам, що задають питання, я бачу, що їх цікавить. Ну, і по мірі можливості відповідаю на ці запитання. Друзі, а до речі, якщо вас цікавлять якісь запитання, хочете, щоб я щось відповів, обов'язково пишіть в коментарях, я зверну на це увагу і по мірі можливості буду відповідати. Так, раз тиждень буду, напевно, якщо не буде ніякого форс-мажору, раз тиждень буду знімати такі розмовні відео, відповідати на запитання. Отже, друзі, а давайте так, я зроблю перший підхід, потім відповім на перше запитання, на друге, на третє, потім поговоримо про нову рок-музику. Знаєте, я зараз фанат рок-музики нової, розкажу вам, який новий альбом мені сподобався, який я слухав на минулому тижні в стилі рок. Ну і також розкажу про свої каверні стрижки, про свої справи, які в мене зараз, як в мене тренування проходять, як я харчуюся. Отже, друзі, роблю перший підхід. Наразі навантаження 60 кг. До речі, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. У мене завжди якісне, дуже сухе тіло. Моя ціль зараз не є якась екстремальна м'язева маса, тому, друзі, не дивуйтесь, дехто каже, що я дрищ. Ну, мені все одно, я вже це все пройшов, мене це все не цікавить, я вже і важив і 110 кг. Такий в мене навіть прес був видно при такій вазі і хімію колов, колись і стероїди. Я вже 9 років відмовився від цього. Займаюся суто натурально. До речі, одне питання буде зв'язано з цим. Ну, ви не вимикайтесь, буде дуже цікаво. Послухаєте все, почуєте мою думку, що я говорю. Я відповів на це запитання. Я наразі роблю, до речі, зріс в мене 166 см. Вага мого тіла... Моя ціль зараз – ріст мінус 100. Тобто, якщо в мене 166 см, щоб я важив, ну, десь в районі 65-66 кг, щоб в мене була чудова якість, і щоб відносно гарні були силові показники, ну, в межах розумного, щоб не травмуватися. Самі розумієте, мені це не потрібно. Я краще буду довго і якісно жити, довго і якісно займатися, чим буду на якісь екстремальні ваги виходити, потім травмуюся, і на цьому, так би мовити, буде... дуже сильний відкат, потім, коли назад відновлятися, час займає. Тому наразі я потихеньку, як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Отже, друзі, мій перший підхід. До речі, вага мого тіла зараз 65,5 кг. Я добився своєї цілі. З весни знизив калорійність майже на 1000 кілокалорій. Моя калорійність складає 2150 кілокалорій. Такий легесенький дефіцит, але наразі вага поки що вже не падає, другий чи третій тиждень зупинилася між 65 і 66 кілограм. Мене це цілком влаштовує, якщо можливо на зиму також залишатися орієнтовно в цьому коридорі, але щоб було трошки більше сил, щоб було трошки більше енергії, щоб було трошки більше енергії для, так би мовити, обігріву організму, тому що коли холодно, організм тратить більше енергії для обігріву. Отже, друзі, багато дуже знову говорю, роблю перший підхід, значить 10 повторів, наразі навантаження 60 кг, фактично майже вага мого тіла, 10 повторів. Роблю, не вимикайтесь, далі відповідаю на запитання. Сідаю, берусь за ручки і підтягую до пояса. Наклоні. Право для спини. Чудово відчувається, до речі.
Друзі, права супер. До речі, як вам рельєф мій? Мені дуже подобається. Він дуже пре. Рельєфне тіло сухе. Отже, друзі, гарно. Я кайфую, я фанат руху, фанат фітнес-клуба, фанат тренажерного залу. Обов'язково приходьте, займайтеся, щоб не старіти, щоб був викид гормонів. Так, друзі. До речі, в мене вчора робив присідання, як то кажуть, попою підлогою, з вагою 90 кг. Такий був досить останній важкий досить підхід. І, друзі, щоб ви думали, вночі в мене була, так би мовити, величезний викид тестостерону. Я просто прокинувся, мені взагалі не снився ніякий еротичний сон. Ну просто я прокинувся, ну самі розумієте, від чого була така досить сильна ерекція. І як бачите, от такі от важкі базові вправи, вони сприяють викиду тестостерону. Не дивлячись на те, що вам навіть не будуть снитися еротичні сни, але повірте, викид тестостерону буде дуже великий всі дні, в ту ніч, коли ви відновлюєтесь після таких важких базових вправ, де задіяне та заводно. До речі, з цим буде зв'язане одне з запитань. Ну, воно саме перше якраз йде. Отже, друзі, перше запитання, на яке я відповідаю, як я відновився після фарми. Ну, як в мене проходив цей процес, одним словом. Мене вже пару разів питали про це підписники, ну я вирішив відповісти. Друзі, я вирішив принципово відмовитись від фармакології. Я вважаю, що лікарства і довголіття, вони не є взаємозв'язаними поняттями. Фактично стероїди – це є лікарства, це ефір, штучні ефіри тестостерона, різні ланцюжки вони мають ці ефіри, різні назви, але по факту все це є тестостерон, друзі. Отже, друзі, я вирішив принципово відмовитись від всіх цих таблеток, від всіх цих заштриків. Я вважаю, це не потрібно здоровій людині, яка активно рухається. Значить, останній раз я робив останній заштрик, останню таблетку тестостерона. Я з'їв у 2014 році. Після того я вирішив повністю відмовитися від нього. І цей процес зайняв досить тривалий час, друзі. Орієнтовно 2 роки я відновлювався від оцих от порушення гормональної системи, які я спричинив оцим от різними штучними ефірами тестостерона. Друзі, 2 роки, взагалі не хотілося ніякого сексу, взагалі я навіть не дивився на жінок, взагалі мене це не цікавило ніяк взагалі. Друзі, був дуже сильний спад по силових показниках, відразу кажу, дуже сильний спад був. Дуже сильно впав настрій, не було якби такого драйва, знаєте, як то є, коли люди інколи вживають стероїди. Такого всього цього не було. Друзі, тому цей період є досить таким важким, оцей от рік-два. А, до речі, ще хочу сказати, щоб не забути, друзі, дехто проводить там таку терапію, ніби естрогенами, щоб пришвидшити процеси відновлення. Друзі, я вважаю, що це не потрібно робити. Ну, це моя особиста така думка. Ну, я чув, що багато людей підтримують цю думку. Ну, це моя особиста така думка, друзі, що не потрібна ця терапія антиестрогенами, тому що ви цим всім тільки навпаки затягуєте процес, розумієте? Це, ну, якби якісь там додаткові милиці для організму, ну, вони не потрібні. Тобто, чим швидше ви перестанете користуватися якимись підпорками, якимись милицями, тим швидше організм адаптується, тим швидше пройде це відновлення. Отже, друзі, моя така думка, що не потрібно ніякі антиестрогени, ви повинні самі натурально, природнім шляхом це по ідеї має відновитися все у вас. Як бачите, в мене відновилося, мені було, ну, зараз мені 52, так, 9 років я без фармакології, значить 43 роки, от я відмовився від фарми, і 43 роки, от до 45 років орієнтовно я так більш-менш відновив свою гормональну систему. Друзі, моя помилка була в тому, що я ігнорував трішки базові вправи, такі важкі, там, де задіяне та заводно, різні станові тяги, присідання. Ви ж знаєте, яка думка більшості хіміків, більшості стероїдних атлетів. Вони говорять, що всі ці присідання не потрібні, всі ці тяги не потрібні, що все це зайве. Друзі, насправді, можливо, для них це і зайве, тому що вони собі вкололи штучний тестостерон, їх і так пре. Друзі, але натуральним атлетам це супер необхідно. Взагалі, людям, і жінкам, в тому числі, і чоловікам, друзі, це супер необхідно, оці всі вправи, де задіяне та заведно. Чоловіків, крім того, що будуть гарно вироблятися тестостерон, тому що, як ви знаєте, основна частина тестостерона виробляється в районі тазової ділянки. Чоловіків та жінок, в принципі, також. Отже, друзі, вам завжди потрібно працювати. Я фактично почав працювати в
кожний день роблю якусь важку станову тягу або присідання. І все це сприяє гарному кровообігу в тазовій області. Все це сприяє гарному викиду тестостерону. Але це не повинен бути якийсь там багатоповторний режим 50, там 30, 20 чи скільки повторів. Я почав працювати 10, 8, 6 повторів і використовувати таке досить велике навантаження, щоб в останньому підході мені вже було таки дуже важко, друзі. І все це допомогло, потім поступово організм адаптовувався, почав виробляти свій тестостерон. Я відчув якусь тягу вже до жіночої статі протилежної, так би мовити, вже якісь еротичні сни навіть почали були потім снитися. Я відчув в тому числі і вночі оці от нічні ерекції в мене з'явилися десь через півтори-два року. Одним словом, організм потрошки відновився, друзі. І, до речі, ще хотів сказати вам, що я, можливо було трішки пришвидшити цей процес. Просто я якби хотів дуже, я фанат сухого тіла і завжди хотів залишатися сухим тілом, щоб бути дуже рельєфним, і тому якби дуже був сильно обмежив свою калорійність, але я про це не жалкую, нехай цей процес пройшов трішки повільніше, ніж би він, наприклад, він був при більшій калорійності, але в мене би було не таке сухе рельєфне тіло. Можливо, це би було трішки швидше, не можу вам точно сказати, моя думка, що так. Але менше з тим, я зійшов на такий дуже сильний дефіцит, я пам'ятаю, починав там взагалі з 1500 кілокалорій, поступово кожен тиждень додавав до 100 кілокалорій, так і десь дійшов був до 3000 кілокалорій, і вже почав вже тоді більш-менш якийсь такий драйв на тренуваннях відчувати, вже трошки організм відновився від цього штучного тестостерону, вже трошки свій почав вироблятися. А потім я ще додав калорійності, вийшов на 3500 кілокалорій, друзі, і це вже був дійсно такий справжній прорив. У мене було завдяки тому, що я фактично майже рік сидів на такій обмеженому харчуванні, обмеженій калорійності, у мене було дуже сухе рельєфне тіло. Я не набрав ніякого зайвого жиру, друзі. І поступово, от коли я додав з 3000, я перейшов відразу був на 3500 і рік десь сидів на 3500 кілокалорій. Я підключив дуже активно креатин, до речі, в цей період по 30 грам кожен день. Там я пив циклами, як і зараз, в принципі, я п'ю тиждень через два по 30 грам кожен день креатином. Зараз я менше п'ю, зараз 15-20 п'ю, бо, в принципі, силові показники мене так дуже зараз не цікавлять. Але тоді я додав 30, і це дуже мені допомогло підняти силовий показник на відсотків на 10, а потім втримувати його подальшому. Я почав працювати з досить великою вагою, і станові тяги почав робити по 170 кг, і такі напівприсіди по 170 кг. Друзі, це все дуже сприяло виробництву тестостерона свого власного, я поступово відновився. І якось так, потім я перейшов на 4 навіть тисячі, на 4,5, набрав з 60, я тоді, до речі, був схуд, також був до 66 кілограм, але я тоді хотів набирати, бути більш об'ємнішим, більш сильнішим, тому весь час додавав калорійність і вийшов на вагу 80 кілограм. Натурально, такі сухі м'язи в мене були цей період, я буду викладати відео, ви слідкуйте за каналом, побачите. Отже, друзі, отак поступово відновився і я вирішив, наразі ніякої фармакології, більше ніяких заштирків, можливо, колись в майбутньому, але це, друзі, я вважаю, що якщо ви активна людина, вам не потрібні всі ці ГЗТ. До речі, якщо вас цікавить більш детальніше, як я виходив з цього процесу, я колись навіть знімав відео про Дениса Гусєва, і там я хвилин 5-10 десь в цьому відео розказую більш детальніше, як я відновлювався. Якщо вас цікавить, я залишу посилання в описі, перейдете і подивитесь то відео, там я більш детальніше говорю по цій темі, все, як воно все відбувалося і так далі. До речі, процес ще затягнувся через те, що в мене в цей період батько помер, то трошки негативно так морально на мене вплинуло, друзі. Але, як би там не було, це все пройшло. Я повністю відновився, повністю відновив гормональну систему, чудово почувався і почуваюся. Отже, друзі, все окей. Розказав вам трішки, як я відновився. Добре, друзі, роблю другий підхід, не будемо сильно затягувати. Наразі додаю по п'ятірочці 70 кг, 8 повторів, відповідаю на друге запитання. Сідаю. Чудова вправа, до речі. Супер. Відчувається все речайше.
друзі, права бомба, обов'язково порубіть. Так, друзі, радий спілкуватися, вдячний, що ви заходите на мій канал. Друзі, супер, я кайфую від спілкування з вами. Обов'язково не забувайте мене, підписуйтесь, заходьте, лайкайте, коментуйте, друзі. Так, друзі, друге запитання звучало так. Чи ефективний прапор дракона, чи ефективний ролик, чи він ефективніший для ролика для пресу, і взагалі, чи цей ролик для пресу ефективний? Чи не краще робити просто скручування якісь на прес? Адже там є скорочення, а якби в прапорі дракона такого немає. Ну, прапор дракона – це десь один чи два відео тому. Я показую, як робити цю вправу, розказую, як я качаю прес. Якщо ви цікавить, зайдіть, подивіться. Там дуже прикольно я показую, як це все працює. Ну, прикольне відео вийшло, друзі. Можливо, залишу опис, в описі також посилання, щоб ви довго не шукали. Отже, друзі, а в прапорі дракона такого немає, таких скорочень, таких скручувань. Ну, наскільки я зрозумів це запитання. Друзі, що можна сказати по цьому? Друзі, прапор дракона є надзвичайно ефективною вправою. Там прес працює під таким досить незвичним навантаженням. Там, крім того, що є отака от розтяжка, що ми розтягуємо м'язи преса, статична розтяжка. Крім того, там можливо робити і закручування такі, просто це такі зворотні закручування. Тобто примусово скорочувати силою пресу, робити такі закручення, і крім того, що буде працювати в такій от статичній напрузі, також м'язи преса будуть працювати і як на скручування. Ну, звичайно, що це буде якесь гібридне навантаження між статичним і скручуванням. Але це, друзі, це надзвичайно, повірте, це супер ефективна вправа, ну просто бомбова вправа. Єдине, що ще хочу по ній сказати, що не треба вам починати її робити, якщо у вас слабенький низ спини, друзі. Ви просто можете ще сильніше собі травмувати. Спочатку вирішите ці проблеми з низом спини, а потім пробуйте робити отакий от прапор дракона. Але, друзі, повірте, вправа супер бомбова на прес, супер ефективна. Звичайно, що я роблю і скручування також є дуже ефективні. Але багато хто помиляється і робить просто якісь там підйоми тіла. Ну там мало працює прес. Ви повинні закручуватися як килим і назад розкручуватися як килим, друзі. Тоді у вас буде супер ефективні ці всі скручення, їх, звичайно, також треба робити. Вони не замінять, важко сказати, чи прапор дракона замінить ці скручування. Можливо, що не замінить, друзі. Але як додаткова якась статична напруга змінити принцип навантаження на прес. Ну, прапор дракона є просто бомбове суперефективне вправо, обов'язково роблю її раз в тиждень. Якщо у вас сильний прес, якщо у вас гарний низ спини сильний, гарна закачена спина, обов'язково спробуйте прапор дракона, супербомбова вправа. Щодо ролику для преса, так, друзі, запитували ролик для преса. Друзі, я колись пробував пару разів робити ролик для преса, мені не сподобалося, я там чомусь, не знаю, я вже пробував по-різному і додатково напрягав м'язи преса в цьому ролику. Якось не зайшла мені ця вправа, можливо, вона ефективна, я бачив, дехто з атлетів дехто робить ці ролики, ну не знаю, друзі. Мені особисто ролик для преса не сподобався, я вважаю, що прапор дракона є набагато ефективніший. Мало хто зможе там в цьому ролику ізолювати спину, щоб працювати виключно пресом. Моя думка така, ну якщо вам подобається, ну робіть, звичайно. Якщо відчуваєте там прес, робіть. Ну особисто моє, це не є моя вправа, друзі. У мене і без неї чудовий прес, я роблю різні види скручувань, різні види підйомів ніг на нижній прес, прапор дракона. Мені цього цілком достатньо, я повністю обходжусь без цього валика. Чи як його там називають, ролик чи валик для пресу, менше з тим, друзі. Якщо вам подобається, робіть, нічого поганого в цього немає. Ну це не моя вправа, я її робив раз чи два в житті, вона мені не зайшла, і я не роблю нічого з цим роликом-валиком. Друзі, відповів друге запитання, роблю третій підхід, додаю ще по 5 кг, разом наразі навантаження вже буде 80 кг, друзі, досить велика вага, при вазі мої 65,5 кг, 80 на 6 повторюється, вважаю цілком нормальний результат, 52 роки без стероїдів. Тому, друзі, роблю третій підхід, відповідаю на третє запитання, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Третє запитання також, далі рок-музика, моя калорійність. Якось так, друзі, не перемикайтесь, дивимось. Додаю знову по пікірочці.
Так, друзі, пані і панове, прикольно виглядає в кофті прес. Напишіть коментаря. Так, друзі, третій підхід, 6 повторів, 80 кілограм навантаження. Друзі, традиційно, рельєфні ноги, натуральні, можна сказати вже, 9 років без форми. Так, друзі, третє запитання, відповідаю. Друзі, третє запитання. Який в мене відсоток жиру, який був мінімальний, чи роблю відкати? Ну, я так зрозумів, відкати в пані відсотка жиру, очевидно. Чи завжди є сухий, чи набираю інколи вагу? Друзі, як я вже, напевно, ви зрозуміли, коли відповідав на перше запитання, як я відновився від стероїдів. Друзі, так, я був, набирав вагу. Звичайно, коли ви набираєте вагу, відсоток жиру трошки збільшується, тому що набирати чисто, наприклад, набрати чисто одними м'язами, там, наприклад, 66, як я був, набрав до 80, фактично неможливо. По-любому буде трішки гірший рельєф, якби там не було, ви їсте більше калорійності, більше вуглеводів. Це все трішки затримує воду в організмі і ще не виглядає організм такий сухий. Ну, підшкірно, якби жиру мало, але ви, ну, немає вже такої січки, немає такого, щоб там все сіклося, розділялося. Воно є, звичайно, але не таке, як коли ви от такі на чуть-чуть обмежені, ну не обмежені такі в своєму балансі енергії. Якщо ви даєте трішки плюс, по-любому буде погіршуватись рельєф, буде трошки гірший в плані рельєфа вигляд. Тому, друзі, наразі мене це не цікавить. Можливо, на зиму я буду трішки набирати, я б спробував цієї зими набирати, бо я того року був такий самий сухий, але потім на зиму спробував трішки набрати. Так, маси я набрав тоді з 60, також з 66 кілограм набрав до 72-73. Ну, мені не дуже подобалось, ну, багато казали, що я дуже сухий, але я бачив, що насправді це не є так дуже аж сухо. І я з травня почав знижити калорійність, знов схуд, фактично на скільки? На 5 кілограм. Рельєф супер, друзі, мені це подобається, мене це дуже пре. Наразі не планую, планую, як я вже говорив, залишатися орієнтовно в цій вазі плюс-мінус. Можливо, буду на зиму додавати трішки калорій, щоб не мерзнути, бо холодно. Але якби не планую далі набирати, мене це не цікавить. Маса вже так сильно, я дуже хочу бути сухим, рельєфним українським Хельмутом Штреблем, друзі. Тому, друзі, сподіваюсь, відповів. І відповім, ще трошки розкажу про музику, бо вже закриваємо зал, бачите, музику виключили вже. Друзі, швиденько відповідаю. На тому тижні, значить, що мені сподобалось з рок-музики, є такий шведський музикант Еміл Сікфрідсон. Еміл Сікфрідсон, він відомий такий, що ставив різні рок-опери, там «Ісус Христос Суперстар», «Дракула», «Привид опери». Він випустив два диска на шведській мові, а зараз у 2023-му випустив новий диск англомовний, друзі, під назвою «Back to Yesterday». Друзі, дуже гарна, хороша, спокійна рок-музика така, скандинавський мелодичний рок. Моя оцінка 6 з 10, 7 треків я відправив в тренувальний плейлист, щоб слухати на тренуваннях, друзі. Дуже гарна така музика в стилі Foreigner, Survivor, якщо ви знаєте такі рок-гурти. Одним словом, от в такому стилі, чомусь трішки ж з Bon Jovi, що йде, можливо, тільки не так жорстко, як Bon Jovi, більш так мелодичніше, по-скандинавськи, можна сказати. Але, друзі, такий дуже гарний мелодичний хард-рок, мелодійний такий, дуже гарно зроблений, дуже якісно зроблений, дуже красиві мелодії. Якщо вас цікавить такий от мелодичний хард-рок, там, до речі, є кавер на пісню Леді Гаги, от такий от мелодичний хард-рок в стилі 80-х років, в стилі Форінера, от орієнтовно, так, якщо ви знаєте такий рок-гурт. Обов'язково собі скачайте, дуже гарна музика, я гарантую, вам сподобається, друзі. Тому, друзі, якось так. До речі, що по калорійності, як я вже і розказував, 2150 кілокалорій. Цього тижня в мене в раціоні пшенична крупа, курячі гомілки, кисломолочний сир, кефір, все традиційно, кілограм овочів, друзі. Вага втримується між 65 і 66 кілограм.
дуже такого великого спаду по енергії немає, трішки відчувається, ну не такий катастрофічний, я ще терплю, все добре, нормально почуваюся. А цей тиждень в мене буде читміл, я з'їм всю свою калорійність, плюс буду їсти фастфуд, солодке. В наступному відео розкажу, як все пройшло, друзі, тому слідкуйте. Ну, а на сьогодні, напевно, будемо завершувати. Пані та панове, Владислав Матейко ТВ завершує свою трансляцію. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, знаєте, що робити. Обов'язково ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Обов'язково пишіть якийсь комент. Це допоможе алгоритмам YouTube просовувати відео вверх. Підтримуйте український фітнес-контент, якого дуже мало, як ви знаєте, на платформі YouTube. І це буде вам тільки в плюс, ну і мені допоможе. Друзі, якщо вас цікавлять персональні тренування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Я працюю в фітнес-клубі Ідеал Спорт персональним тренером. Приходьте, будемо займатися, буду вас стимулювати, мотивувати. Моя ціль – ніякого старіння, вічна молодість. Будемо йти до цієї цілі разом, друзі. Ну, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Будемо співпрацювати. Якісні програми, також програми харчування. Я персональний дієтолог, завжди контролюю калорійність, зважую їжу. Як бачите, маю завжди гарне сухе тіло, рельєфне. Ніякого жиру, допоможу і вам таким завжди залишатися і взагалі не старіти. Отже, друзі, ще раз, вподобайк, підписка, дзвіночок, комент. Радий, що ви заходите до мене на канал. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, ніякого.